Знову про яйця та народного депутата. Владислава Трушенко каже, що жодного разу в своїх опонентів чи навіть конкурентів яйцями не кидав. Тож чутками про те, що він організував яєчну зустріч Рабіновича на Болдиній горі, просто дивується. Це не мій напрямок, не моя сильна технологічна позиція закидувати яйцями. Я цим ніколи в житті не займався. От починати цим займатися зараз, бажання я не мав такого. Значить, друге, я не бачу мети, для чого б я це робив. Чітко зазначаю свою позицію, що я вважаю неправильним, і цим не треба пишатися, що, ви літаєте там за порадами до президента іншої країни, тим більше воюючої з нами країни. Це не є предмет, яким треба пишатися і з цього там щось там будувати. Тому це якби моє ставлення, яйця це напрямок такий, якби не те саме. Якби Рабінович, приїхавши в місто Чернігів, захотів би зайти до міського голови, чи ми зустрілись би на вулиці, я б з ним привітався, ми б з ним поговорили. Це не перший і не останній візит відомого політика до Чернігова. Тим паче на старті місцевих виборів. Зустрічався і буду зустрічатися, але не варто розраховувати на сенсацію і роздувати з цього слона, заявив мер. Є запрошення, там від деяких, що давайте зустрінемося десь там. Ну, куди я буду ховатися цих політиків? Ну, десь ми будемо, чого мені ховатися? От. Але я прошу просто з розумінням підійти, що це нічого не означає. Зустрічався я з Філатовим, це не означає, що ми йдемо у пропозицію. Буду я зустрічатися з Юлією Тимошенко, це не означає, що я вже домовляюсь там, що я вже завтра буду членом БЮТ. Приїде Ляшко, це не означає, що я вже пішов там у той напрямок. Ми бачимо свій шлях, ми бачимо розвиток Чернігова, ми бачимо і є бачення у нас розвитку України. От. І я з задоволенням слухаю більше інших, ніж говорю.